Кандидат у президенти Франції Еммануель Макрон впевнено переможе у другому турі. Про це свідчать дані останніх соцопитувань. За інформацією компанії «Лабе», в нього 64% народної любові. Решта трохи більше 30% голосів за ультраправу кандидатку Марін Ле Пен. Сам Макрон скромно зазначає, говорити про перемогу зарано і продовжує передвиборчу агітацію. Він не вірить у прогнози експертів і до останнього готовий боротися за кожен голос. Другий тур президентських виборів у Франції призначений на 7 травня. Я дуже сильно боровся і пишаюся тим, що обійшов Марін Ле Пен на першому колі. Ще кілька тижнів тому такого результату ніхто не міг передбачити. Я живий доказ того, що прогнози не завжди справджуються. Наступні два тижні я і моя команда постараємося закріпити результат. Ну а сама Ле Пен тим часом викладає свої останні козирі. Напередодні кандидатка залишила керівну посаду своєї партії «Національний фронт» і заявила, що вона народний кандидат. А от Макрона Ле Пен обізвала представником олігархів. У телеінтерв'ю кандидатка вкотре розкритикувала ісламські організації Франції, які хоче заборонити. Я не є кандидатом від Національного фронту. Національний фронт мене підтримує, це все. Я гадаю, потрібно будувати п'яту республіку за моделлю Шарля де Голля. І ці вибори – боротьба персоналів.